Михайло Грушевський Українство і питання дня в Росії. Надруковано у літературно-науковому віснику, що його видає українсько-руська видавнича спілка у Львові. Редакційний комітет Володимир Гнатюк, Михайло Грушевський, доктор Іван Франко. За редакцією відповідає Володимир Гнатюк. Річник Восьмий, том 30. Книга 4. 1905 рік Сторінки 1 10. «Українство І питання ДНЯ В РОСІЇ ЧИТАЄ ЄВЕНІЙ БРАЗУЛЬ БРУШКОВСЬКИЙ ЦИТАТА «Захиталася земля І РУшилися її основи. Кінець Бюрократично-поліційний автократизм Росії, що здавався таким безнадійно міцним іще кільканадцять місяців тому, валиться на наших очах, і перспектива перестрою у її на свобідніших і раціональніших основах зі сфери теорії і далеких можливостей перейшла на дневний порядок, скупляючи коло себе увагу не тільки горожан Росії, а й цілого цивілізованого світа. Історія ся магістра віте, у котрої тільки, звичайно, ніхто не хоче учитися, ще раз на твердих фактах дала лекцію, що насильство і утиск не можуть бути тривалі, бо гинуть від власної гіпертрофії, від деморалізації і дезорганізації, яку викликає форсування низших інстинктів у тій самій сфері насильників і утискачів. Галицькі наші читачі, може, пригадають собі статтю одного з наших львівських ренегатів десь із перед трьох літ на тему безвиглядності наших національних змагань супроти безконечної воєнної і державної сили Росії, описуючи свої враження з подорожі до Петербурга за воспомоществуваннями для страждущих галічан. Описував він церемонію спускання на воду воєнного корабля у Кронштаті, на котрій був присутній, Враження від цього образу викликали в уяві кнутопоклонника ідею контрасту, безсильності національних змагань українчиків. Подивився він на того кольоса і подумалося йому «А ну, де ви, українці? Поглянув на ті страшенні гармати, і захотілося йому заспівати, ще не вмерла Україна. І от не минуло кілька років від часу, коли так радісно грало серце Галицького захребетника, і де ділася та імпозантність? Російські кольоси пірнули на дно. Страшні гармати ржавіють під водою, а Україна не тільки не вмерла. А й готовиться до обновлення, до нового життя. Грімкі події, що таким натовпом перейшли перед нашими очами, застукали в віку домовини, яким придавило її чуже насильство, та збудили її з летаргу, в якій завели її безрадність і пригноблення її власних синів. Вона не вмерла, не вмерла. Але не вмерти ще не значить жити, жити повним життям, до котрого кличуть тепер події всіх, у ким не завмерла зовсім життєва енергія. Російська весна, що так несподівано загустила серед мокрої петербурзької осени, не викликала особливого руху на Україні. Наші закордонні земляки, наладувавши себе стоїцизмом, Потрібним для того, щоб перечекати лихоліття, скептично споглядали на цю петербурзьку весну, не витуляючи носів із грандіозних кожухів, посправлюваних на пересиджування лихолітньої зими. І довго-довго йшов гудів зелений шум, весняний шум по широкій Росії, поки показалися сліди якоїсь реакції і на Україні. Поки що ця діяльність наших закордонних земляків скупилася в заходах коло знесення обмежень українського слова, указу 1876 року. Все вповні зрозуміло. На цій точці українство зв'язане спеціальним, виїмковим указом, і знесення його та підведення українського слова під загальні норми, котрі реформуються тепер і змінюються на краще. Під спільним натиском усіх народностей Росії, мусить бути першим пустулятом української суспільності супроти правительства. Самою логікою подій він мусив бути висунений на перше місце як перший український національний пустулят, найширшими кругами української суспільності відчутий, давно дозрілий, на пункті котрого не може бути ніяких вагань і сумнівів. Становище, яке зайняло всій справі правительство. Відповіді на його запитання, уже дані ріжними інстанціями і нам, звісні, або ті, яких заміст можна наперед передвидіти, дають усі вигляди на полагодження сеєї будучої справи. Президент Комітету міністрів Віте. Запевнив українську депутацію, що явилася в Петербурзі всередині лютого, що всі ограничення українського слова упадуть за яких три місяці разом із ухваленням нового прасового закона. Найновіші газетні звіски, одначе, не вішують такого скорого ухвалення прасового закона і кажуть надіятися його затвердження не скорше осені. Зі свого боку, як зачуваємо, урядники цензури, аби не лишитися без служби з власних інтересів, агітують у правительственних кругах за задержанням цензури, будай для простонародних видань. Запитані університети Київський і Харківський заявилися за повним знесенням усяких обмежень українського слова, і в такім дусі без сумніву заявиться і Академія Петербурзька, що вже заманіфестувала своє становище своїми заходами в справі дозволу святого письма на українській мові. На засіданні комісії, зложеної з відпоручників академії міністерств і українських літератів. Як довідуємося, академік Корш і академік Шахматов виступили в інтересах увіднення українського слова з рефератами так основними і рішучими, що перед ними поблідли меморіали, предложені українцями. А вже особливе значення буде мати голос київського генерал-губернатора, що також, як довідуємося, в основнім і річевім представленню мав заявитися за знесенням указу 1876 року, ідучи слідом одного зі своїх попередників генерала Черткова, що ще в 1880-х роках виступив із представленням про знесення указу 1876 року. Як голос чоловіка близького Петербурзьким правительственним сферам, Гадка генерала Кляйгельса мусить там знайти послух, а сам він мав нагоду наочно переконатися під час своєї подорожі по Київській губернії, що справа української мови зовсім не видумана, а вповні актуальна. Під час розмов із селянами він їх не розумів зовсім, а вони його так само. Тож, коли київське земство, Іменоване правительством постановило предложення йому до видання українські медичні книжочки для народа публікувати в російському перекладі, генерал Кляйгельс сам спротивився такому рішенню як абсурдному з огляду на незнання російської мови народу. Коли не зайде який несподіваний катаклізм, обмеження 1876 року можна вважати погребаними. Минула їх пора. Навіть звісний українофоб з київських університетських кругів, що останніми літами пописувався найбільше безцеремонними, найбільше цинічними вибриками проти українства, зміркував ситуацію і не мав відваги заявитися за ограниченнями українського слова, коли прийшло виразно сказати так чи ні. І одначе, хоч заходи в справі знесення ограничень українського слова мусили вийти на перший початок, як перший постулят. Ним зовсім не вичерпується програма нинішнього моменту. А застановиш загальної еволюції українства і нижніших обставин цей постулят навіть і не найважливіший. Мушуся усе піднести тому. Бо якраз можна побоюватися, що в очах багатьох з наших заграничних земляків знесення указу 1876 року може здаватися не тільки початком, а властиво і кінцем українського питання, таким постулятом, в котрім замикаються трохи неконечні цілі українських змагань. Ще в 1880-х-90-х роках українофіли в Росії стали на тім становищу, що українство. Питання не політичне, а культурне. А з тих культурних потреб зведено його головно на питання літературне, питання книжки для народу і книжки для інтелігенції, балітристичною головно. І тепер, у старших генераціях української суспільності, що розуміється, в першій лінії будуть репрезентувати її і її потреби, можуть знайтися люди. Для яких дозвіл української книжки з внесенням указу 1876 року, з деякими дрібнішими уступками, як допущення української книжки до сільських бібліотек, української мови до сільських шкіл, як помічної при викладі, знесення обмежень для українського театру і таке інше, будуть не тільки альфою, але й омегою українського питання. Свіжіше пам'яті наші стоїть становище, зайняте нашими земляками під час дискусії над допущенням української мови для наукових рефератів на археологічних з'їздах 1899 року. Кажучи, відверто його можна коротко сформулувати словами: це не ми, це галичани. Вони розвивають українську мову для ужитку інтелігенції, для наукового письменства. Їм треба дозволити це, бо вони не вміють російської мови і не мають спромоги її присвоїти. Українці ж російські, виходить, властиво, того всього не потребують. І нелегко буде розібрати, де кінчиться тут викрут, зроблений Страха Ради іудейська, і де починається справді щире переконання, що для українців російських вистане української мови для домашнього обіхода, з деякими цензурними полегшами. Українофіли так довго старалися запевнити російське правительство про скромність і нешкідливість своїх замірів, що й справді не раз спускали з ока можливість якихось ширших і дальших постулятів, тож можна побоюватися, що й тепер можуть знайтися елементи, противні розширенню української програми або такі хитрі малороси. Що будуть чекати, аж їм принесуть готову конституцію на тарелі, здобуту чужими заходами і тим хитруванням і ще раз перехитрують самих себе. Що знесення ограничень українського слова не розв'язує собою питання навіть чисто формального націоналізму, це річ ясна. Українським словом, звільненим із дотеперішніх обмежень, будуть користуватися досить тісні круги людей. Уже тепер ось стільки освідомлених і приготовлених національно, що потребують уже української книжки, української преси для задоволення своїх культурних потреб. Але поза нею лишаються на українській землі маси інтелігенції і півінтелігенції, а вихованої на російській мові, як мові культурній і призвичайної до неї. Вони будуть тільки що призвичаюватися. До українського літературного слова і користуватися ним більше або менше, оскільки сильно проявить себе національний рух. Та й супроти народних мас не досить самого лише цензурного дозволу. Треба і організації для розповсюдження української книжки на селі. Треба по селах прихильної, то значить також. Призвичайної вже до української книжки інтелігенції, яка б ту українську книжку ширила сільських читачів до неї заохочувала, треба нарешті, щоб та українська книжка відповідала на ті життєві питання політичні, суспільні, економічні, господарські, які підіймаються вже тепер серед освіченішого селянства, а з дальшим розвоєм свободи і політичного життя в Росії розуміється. Будуть виступати все сильніше. Інакше українське село лишиться так далеким від українського літературного руху, як російське село від сучасної великоруської літератури. Для зорганізування української суспільності, для національної роботи в ширшим значенню того слова, то значить для цілей подвигнення і розвою українського народу, перетворення його в націю і пожаданого розвою цієї нації. А навіть і для ширення самої національної ідеї не досить самого українського слова, не досить самої ідеї етнографічної народності. Освідомлення суспільності мусить бути поведене способами їй приступними, то значить, також і книжкою та пресою російською, і освідомлення це має вестися не на підставі самого національного почуття. Бо воно в переважній масі інтелігенції на Україні дуже слабе, ані на підставі самих історичних чи етнографічних традицій, бо вони ще слабші. Його треба вести також навіть іще більше на основі інтересів краєвих, економічних і господарських інтересів української території, її еманципації від державних центрів і від використування на інтереси чужі українській території, її раціональному розвоєві. Культурному і економічному, її краєвій автономії і самоуправі. Ця справа не тільки дуже важна, але й дуже пильна, що не терпить проволоки і спізнення. Українство в Росії повинно вийти за границю ідеї етнографічної народності, стати політичним і економічним, узятися до організації української суспільності як нації уже тепер, коли не хоче зістатися. За флагом і спізнитися знову на довгі покоління, зістатися для нього при самих ідеях етнографічної народності значило б засудити себе на неозначений час на літаргічне вегетування. Подібне до того, що ми бачили в 1870-х-80-х роках, може повторитися ще й в сильніших і небезпечніших формах тепер. Тоді живіші українські елементи притягав до себе революційний терористичний рух. А що українофільство, налякане сею атракційною силою його, вивісило формулку українства як культурного, етнографічного питання, то тим далі відпихало від себе живіші, непримирені елементи своєї суспільності, поки аж в останніх літах у молодшій генерації. Не наступила реакція проти тої формулки. Так і тепер всеросійський конституційний рух може потягнути до себе українську суспільність і привести до занедбання національних потреб, коли українське національне питання не буде перенесене в повні на ґрунт політичний і економічний. Є втім, велика небезпека для української національності супроти інших. У котрих національна ідея вже устільки вироблена і закорінена, що сама собою розуміється, несвідомо підсувається як підстава проблемів політичних, економічних, культурних. Щоб не зістатися в ролі антикварного питання, українство мусить стати міцною ногою на тім ґрунті краєвих економічних, культурних і політичних інтересів. Таку працю українців над українським питанням, над собою і над українською суспільністю, я вважаю питанням дня справою пильнішою, актуальнішою, ніж ставлення яких будь національних постулятів супроти правительства. Українство, зрештою, мусить статися тепер неминуче питанням політичним уже тому. Що в нинішньому моменті політичного перестрою Росії всі питання, зв'язані з тим перестроєм, мусять стати питаннями політичними, покладатися на те, що конституційне питання буде розв'язане без нас і принесе нам усякі благодати готовими, розуміється, ніяк не можна. Слово конституція, що тепер носиться в повітрі і втіляє в собі змагання надії і мрії ріжних народностей, кляси груп в Росії, само по собі дуже неозначене, і ріжні групи та кляси вкладають до нього надії і бажання дуже неоднакові. Останні літа стояв пароль спільної боротьби з бюрократично поліційним автократизмом. І під окликом цієї боротьби залучилися всі поступові елементи Росії без ріжниці народностей і теоретичних конфесій. Всі інші питання були відложені на бік супроти цієї спільної боротьби. Дійсно, виборення перших підстав горожанської свободи. Свободи і безпечності особи, свободи слова і свободи організації це елементарний постулят, перед яким мусили затихнути всі ріжниці в поглядах і планах будучої організації політичних відносин. І на пункті його не може бути ріжниць. Усі народності і партії мусять «getrend marschieren und vereint schlagen» усю точку. І коли б була можливість забезпечити ці свободи, загарантувати їх від нарушень із боку адміністрації і правительства, то можна було б задоволитися тим, на якийсь час і, користуючись свободи дискусії, агітації, розвести дискусію, виміну думок над пляном дальшої конституційної організації, аби вона випала відразу як найбільш раціонально, а не була схиблена від початку. Але що дотеперішній настрій правительства і бюрократії зовсім не дає гарантії певності й непорушності таких свобід, на коли б вони й були признані на папері законом чи указом, бо при неограниченості й безконтрольності бюрократії, без організації вповнення незалежного суду і підпорядкування йому екзекутивної власти, ніщо не забезпечить тих свобід у дійсності. Тож і не диво, що постулят Конституційний, як постулят забезпечення тих горожанських свобід, виступає разом із ними на перший план. Зрештою, поліційно-бюрократичний терор не устає і тепер ревізії, арешти, заборони зістаються звичайним явищем у передодень того Земського собору, що сам собою зрештою представляється річою. Досить проблематичною і в результатах своїх необчислимою. Провідники суспільності задумуються над найліпшою організацією того собору, але як можуть виглядати вибори репрезентації при браку особистої безпечності, свободи агітації, свободи організації, про це прикро навіть думати. З цим фактом треба числитися. Можна собі бажати, щоб заведення конституційних форм випередив певний антракт свобідної дискусії, але життя не стоїть, і історичний момент не можна доволі звільняти в його темпі, а треба достроюватися до нього, до тих задач, які він ставить, або вони не були розв'язані без нас. Покладатися на те, що нехай прийде якась конституція тим часом на чорно. В брульоні, а потім її можна буде поправити ніяк не можна. З Конституцією Керма переходить із рук правительства в руки суспільних кляс чи національних груп, і з ними боротися тяжче, ніж із правительством. Дотепер у конституційному руху вели перед правдиві репрезентанти російської інтелігенції, з котрими можна було договоритися на ґрунті національної чи просто людської справедливості, але заведенням конституційних форм, звичайної буржуазійної конституції а інакшої не можна надіятися від такої брульйонової роботи, коли дискусія і розвага будуть відкладатися на пізніше. Фактичними панами ситуації можуть дуже скоро стати буржуазійні кляси найбільш сконсолідованих, найбільше скристалізованих національно і приготовлених до політичної діяльності народностей великоросійської, польської, вірменської і інших, І ті народності, котрі зістануться на боці в нинішнім переходовім творчому моменті, стрінуть потім трудності значно збільшені. Ця обставина накликає до незвичайної чуйності, до уваги і енергічної діяльності всі народності Росії. Галицькі русини, зіставшися пасивними сібітками такого творчого часу в Австрії і взявшися до участі в політичному життю, аж геть пізніше, засудили себе на роль паріїв між народами Австрії на довгі часи. Треба уважати, аби щось подібне не трапилося тепер із нами. В Росії. Я не буду входити цим разом ближче в ріжні можливості, які можуть уложитися при переведенню конституційних форм у Росії. Заповіджена редакцією Освобождення публікація нарисів Конституції може дати для того ліпшу нагоду. Вкажу тільки на деякі симптоми таких можливостей. Так, і з різних сторін пропагується план репрезентації. Самої лише великоруської суспільності чи народності, з поминенням інородців. В чистій формі така конституція має не дуже великі вигляди на здійснення, але гадки про таку організацію репрезентації, яка би згори давала рішучу перевагу великоруській народності, виступають досить виразно і в останніх маніфестах і розкриптах правительства. Не можуть тішити нас і пляни, симпатично прийняті частиною російських радикарів, вилучення в осібні сойми Польщі, Фінляндії і Кавказа з полишенням усіх інших народностей під спільним парламентом, без забезпечення національної автономії. Такий устрій дав би перевагу кільком народностям, віддаючи інші згори під їх гегемонію. Поділив би народності Росії на привілейовані і непривілейовані, як це сталося в Австрії, і розбивши державу на кілька провінціальних територій з мішаною людністю, засудив би національні меншості на поневолення, з якого їм потім було б тяжко вибитися. Взагалі, велика небезпечність лежить у перспективі, що нинішні губерніальні території можуть стати підставою чи провінціальних комплексів. Чи навіть розширеної місцевої самоуправи. Маса губернії складається з кусників різних національних територій. І без розмежування національних територій, коли підставою автономної і парламентарної організації будуть національні округи, національне питання готове стати такою самою гальмою всякої роботи економічної, культурної, політичної, як в австрійській провінціальній самоуправі. І таким самим джерелом безконечних надужить і завзятих антагонізмів. Наприклад, сформування осібної самоуправи для Польщі в теперішніх адміністраційних границях віддало б під повну власть поляків, українців, Холмщини і Сідлеччини, литовців, губернії Сувальської і таке інше. Розмежування національних територій являється першою умовою успішної конституційної діяльності. Зі становища клясового, наприклад, перспектива, що той проєктований собор чи конституанта буде складатися з відпоручників земств, грозить необчисленими комплікаціями і хибами. Земства по своєму нинішньому устрою це репрезентація передовсім дворянська. Де, попри дипломовану шляхту, мають голос ще тільки більші властителі, не шляхтичі, а не мають тепер ніякого значення ані селяни, ані інші робочі класи, ані інтелігенція не властительська і не дворянська. Сама по собі, отже, така репрезентація була б дуже односторонна, вповні схиблена. А спеціально з нашого становища вийшло б таке, що українці в тій репрезентації могли б зовсім чи майже зовсім не мати голосу. Бо більші властителі і дворяни на лівім боці Дніпра і на Чорному морю сильно зросишені, так що їх тільки довгою і усильною агітацією, і не ідеєю етнографічної народності, як це вже сказано, можна буде привести до зрозуміння. Українських національних інтересів, а на правім боці Дніпра, все в значній мірі поляки, яких, становище до українського національного питання, може бути дуже неприхильне. Все, все перспективи і можливості, супроти яких українці ніяк не можуть зістатися пасивними байдужими глядачами. І задачі, які висуває перед українською інтелігенцією нинішня доба, не можуть бути полагоджені самими резолюціями чи петиціями до правительства. Вони потребують інтензивної і добре обдуманої роботи, роботи коло своєї суспільності і роботи спільної з іншими національними і суспільно-політичними групами Росії коло вироблення найбільше раціонального плану устрою і відносин будучої Росії. Тепер Поки ця справа ведеться правдивими репрезентантами ідей поступу і справедливості, повторяю можливе порозуміння з ними на ґрунті цих ідей. Національне питання не може бути зігноровне, це річ ясна. Щоб воно не влазило на дорогу справам культурним, економічним і політичним, не перебивало їм дороги своїми національними рахунками, воно повинно бути введене в свої природні береги. Всім лежить спільний інтерес усіх прихильників свободи, поступу і суспільного розвою. Національні території мусять бути положені в основу організації самоуправи і репрезентації. для мішаних територій народностей безтериторіальних мусить бути дана певна формула гарантії, забезпечена репрезентація меншостей і таке інше. Тоді національне питання може поплести своїм руслом, не спиняючи розвою політичних і соціально-економічних питань загальнішої натури. Для українців все має особливо живе значення, і тому вони мусять приложити особливі старання до роз'яснення цих питань серед російської суспільності і серед суспільностей інших народностей Росії, де вироблення в порозумінню з іншими суголосними групами найбільше пожаданої формули цих відносин і переведені її в житі. Все це розуміється річі нелегкі. потрібні органи преси. В мові не тільки українській, але й російській. Потрібні зараз, і заснуванню органів на російській мові нічого не стоїть на перешкоді, потрібна інтенсивна публіцистична і агітаційна діяльність, перегляд у відносинах своїх і чужих. Треба інтенсивної праці коло тих підстав, на яких мусять бути оперті наші національні постуляти. Наприклад, щоб жадати заведення української мови в школах, треба мати підручники, людей, приготованих будай на першу хвилю для викладу української мови, літератури і інші. і так зі всім. треба мати з чим прийти до народу і до інтелігенції, коли упадуть правительственні заборони. Нинішній перелом у Росії застав українців сильно неприготованими. У десятиліттях застою, заведеного нашими культурниками, тільки останніми часами зачалися якісь прояви розбудження якогось руху. Приходиться гірко жалувати тих змарнованих часів, тих пропавших для України генерацій. З потроєною енергією прийдеться нинішній генерації працювати, щоб достроїтися до вимог і задач моменту. Українці мусять стати нацією, коли не хочуть зістатися паріями серед народностей. Прийшов той час, час життя і смерти, деякі підстави національного розвою, сотворені працею останніх літ у Галичині, їх можна присвоїти. Але поза тим, зістається багато такого, що мусить бути зроблене самими українцями. І не буде, не може бути зроблене ніким іншим за них, Михайло Грушевський